У Миколаївському обласному центрі лікування інфекційних хвороб зараз 53 пацієнти з підтвердженим діагнозом COVID-19. Це майже 50% місць, які розраховані на таких пацієнтів, розповідає виконуюча обов'язки директора обласного центру лікування інфекційних хвороб Світлана Федорова. Я дуже рада, що нарешті ми отримали наказ від управління, який вводить в дію розгортання першої міської лікарні. Перша міська лікарня – це лікарня першої лінії, так же, як і ми. І тому в цьому наказі зазначається, що міських жителів будуть госпіталізувати тепер до першої міської лікарні. За словами медичного директора Миколаївської міської лікарні номер 1 Валерія Молодцова, лікарня готова до прийому пацієнтів. Тут розгорнули 110 місць для пацієнтів з підозрою та хворих на COVID-19 у 4 відділеннях та 15 місць у реанімаційному відділенні. Наша лабораторія робить тести на коронавірус, тобто ми самі встановлюємо, є чи немає у пацієнта цього вірусу. Також ми робимо імуноглобуліни на виявлення коронавірусу. Ми забезпечені усім необхідним в рамках того, що було виділено містом. Медикаменти є, все є. На перший час в нас все є. Рішення про розгортання міської лікарні номер 1 для прийому хворих на коронавірус прийняли на засіданні обласної комісії ТЕБ-НС. Відповідно до постанови Кабінету міністрів номер 65 та постанови 331 Кабінету міністрів затверджений перелік лікувальних закладів, які будуть розгорнуті для прийняття хворих на COVID-19. Туди ввійшли обласний інфекційний центр лікування інфекційних хвороб та перша міська лікарня і перший пологовий будинок – це перша хвиля, перший етап відкриття таких лікувальних закладів. Це те, що касається міста Миколаєва. Значить, відповідно до цих постанов, якщо буде лікувальний заклад, такий як центр лікування інфекційних хвороб, завантажений на 50 і більше відсотків, тоді відкривається слідуючий заклад. Слідуючим закладом є перша міська лікарня. Ольга Руда, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.